кожного року виконавчий комітет Бориспільської міської ради подає свої пропозиції на фінансування об'єктів інженерної інфраструктури, комунальної власності на потреби міста до Київської обласної державної адміністрації, департаменту регіонального розвитку. Роботи по каналізуванню даного об'єкту виконуються підрядником. До кінця 2019 року підрядник не встиг освоїти бюджетні кошти та виконати в повному обсязі дані роботи. Департамент регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації є головним розпорядником коштів та виконує функції замовника будівництва зазначеного об'єкту. На даний момент ми чекаємо рішення Київської обласної державної адміністрації стосовно подальшого фінансування даного об'єкту на 2020 рік. Виконавчим комітетом Бориспільської міської ради виділено кошти на відновлення дорожнього покриття та проведення благоустрою за даним об'єктом, які будуть проводитись після виконання будівельних робіт по каналізуванню даного об'єкту.